Не могла самостійно встати, бо придавило дверцятами шафи. У Сумах патрульні допомогли літній жінці, яка в зачиненій квартирі не могла піднятися з підлоги. Викликала інспекторів сусідка, котра почула крики про допомогу. З її слів, пенсіонерка має вади слуху та зору і погано пересувається. Ми негайно надали бабусі допомогу підвестися, заспокоїли, напоїли водою та відвели її до кімнати. Від медичної допомоги бабуся відмовилась, так як почувала себе добре. Надалі її було передано під опіку сусідів.